В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Доброго вечора. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. А зараз коротко про головне. На миколаївських територіальних округах з виборів президента України продовжують видавати бюлетені. Сьогодні у Миколаївському центральному районному суді продовжили розгляд справи Сергія Долженкова та Євгена Мефьодова, яких звинувачують у сепаратизмі. На миколаївських територіальних округах з виборів президента України продовжують видавати бюлетені та канцелярію дільничним виборчим комісіям. Деталі у сюжеті. На 127-й окружній комісії, що розташована в адміністрації Заводського району, члени дільничних комісій очікують своєї черги. Секретарка Ірина Бабич говорить, розпочали о 9-й ранку. Однак перші бюлетені отримали за годину. Люди обурюються. Вони говорять часи. Ногу. Є ж ті часи, Швейцарія. Поліція плохо працює. На першому поверсі в кабінеті за столом два члени окружної комісії на чолі з секретарем. Ірина Бабич говорить, на 127-му окрузі 125 дільниць. Видали вже половину бюлетенів. Кількість не уточнюють. Я не можу вам сказати кількість бюлетенів точно. Хочу сказати, що видача бюлетенів іде активно. Ми видали вже більше половини бюлетенів вчора. Сьогодні теж. Людей поки що мало, але я сподіваюся, що до кінця дня всі отримують бюлетені. Деякі люди виявили бажання спочатку канцелярське приладдя отримати, мішки, папір, а потім вже сьогодні заїхати до нас за бюлетенями. Пересуватимуться члени дільничних комісій на власному транспорті з поліцейськими. Деякі в очікуванні транспорту з бюлетенями чекають всередині. Координатор громадянської мережі «Опора» у Миколаївській області Дмитро Баштовий коментує. Щоб це було перед супровідом правоохоронних органів і щоб ти з бюлетенями не куди не йшов, окрім того місця, де знаходиться саме з представниками національної поліції в очікуванні транспорту. І щоб транспорт по-дальшому приїхав зразу на дільничу виборчу комісію, не зупиняючись, ніде, а і зразу розпочалось засідання про прийому цих бюлетенів, проставляння печатки і подальших дій, і запечатання їх у сейфі. Секретарка комісії Ірина Бабич також повідомила про накладки, що виникли з тендером на закупівлю боксів. Напередодні виборів залишилося дуже мало часу. Закон вимагає проведення тендерів відповідно через систему ProZorro, але час просто фізично неможливо вкластися в цей тендер. І проблема в тому, що навіть Центральна виборча комісія не змогла закупити бокси для транспортування виборчої документації. Ось тепер ми вирішимо таку проблему, що нам потрібно закупити бокси самим практично. Нам ЦВК їх не довозить. Як виходитимуть ситуації та як доставлятимуть бокси на дільничні виборчі комісії, ще не знають. Сьогодні заступник голови виборчої комісії Тимошенко займається цим питанням. Зараз вона від'їхала, щоб нам самостійно закупити ці бокси. За нашу інформацію, 27-ма комісія окружна приїжджала навіть на 129-ю радити, що їм робить, як це можна закупити. Доставка документації буде ускладнена, і ми, як ми знаємо по закону, якщо десь буде розірваний пакет, наприклад, з бюлетенями, неналежним чином запакований, окружна комісія в принципі навіть має право, не має права, а повинна перерахувати взагалі, здійснити перерахунок голосів на відповідній виборчій комісії, на відповідно дільничній виборчій дільниці. Тобто питання в іншому, що тут може бути ускладнитись саме прийом документації в ніч, коли після підрахунку голосів. На 128-й окружній комісії, що базується в Інгульській адміністрації, цю проблему владнали вчасно. Центральна виборча комісія зобов'язала окружні виборчі комісії купити ці бокси після того, як не відбувся тендер. Відповідно, ми придбали ці бокси, забезпечуємо дільничі виборчі комісії, ну і пакувальними матеріалами. Тут немає черг, отримання бюлетенів та канцелярії триває до півгодини. Працюють на декількох локаціях 27 членів ОВК. На окрузі 89 дільничних комісій. За нашим планом, скажімо так, окружної комісії, протягом 2 годин, тобто з 10 до 12, мають отримати всі комісії корабельного району, це 32 комісії, 31. Крім того, заздалегідь розробили логістику. Тут за домовленістю з поліцейськими
вони зустрічають свого поліцейського, отримують талони на таксі і, відповідно, вже разом у супроводі працівника поліції відправляються на свої дільничі комісії, де відкривають засідання, на якому перераховують ці бюлетні, ставлять на них початку дільничі виборчої комісії, ну і далі діють за протоколом. Нагадаємо, від 28 березня правоохоронці в посиленому режимі працюють на виборчих дільницях та цілодобово охороняють документацію. Катерина Балєєва, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському центральному районному суді триває розгляд справи Сергія Долженкова та Євгена Мефьодова, яких звинувачують у сепаратизмі. Сьогодні заслухали свідків, а також суд розглянув клопотання з боку захисту щодо терміну дії однієї з інкримінованих статей. На засідання прибули три свідки. Першу допитували Ольгу Колесник. Йдеться про участь у мітингу біля пам'ятника десанту Ольшанського у 2014 році. Тоді, 28 березня, як стверджують свідки, до Миколаївського антимайдану долучилися учасники автопробігу «Одеса-Миколаїв», серед яких були підозрювані. На той час люди з антимайдану та люди з прапорами іншої країни і вже була чітко, ну, нам вже було всім відомо про агресію Росії, і вони були з цим, з прапорами саме Росії, то звісно, що це спрямовано на повалення державного ладу. За словами другого свідка Володимира Губського, учасники мітингу були у камуфляжі та балаклавах. Адвокат підсудних Валентин Рибін запитав, як саме вдалося визначити, що саме підозрювані брали участь у мітингу. Чи ви бачили під час відповідного мітингу мого підзахисного Євгена Мефьодова? Так. Ви впевнені? Так. Ви впевнені? Так. Дякую. Будь ласка, чому був одягнений Євген Мефьодов? Якась камуфляжна форма, якщо не помиляюся. Якась камуфляжна форма. А чітко можете сказати, що ви ж пам'ятаєте, що він там, у чому він був одягнений? Ви не пам'ятаєте? Якийсь камуфляж. Чесно, не запам'ятовував якого саме малюнку. Третій свідок Дмитро Рябченко на місці події не був. Мітинг бачив лише на відео в інтернеті. Бік захисту подав клопотання про відсторонення чоловіка від участі в судовому процесі. На цьому допит свідків не закінчився. Євген Мефьодов, громадянин Росії, на наступне засідання попросив привести перекладача. Бачите, я зразу задав багато питань даному свідкам, але, к сожалению, не хочу. Ваша честь, я із задоволенням поставив би багато питань цьому свідку. Але, на жаль, я не хочу знов чути, що він не розуміє російську мову. А українською я не розмовляю. Чути чую, розумію, але говорити не можу. Тому я прошу викликати свідка на наступне засідання разом з професійним перекладачем, щоб я міг поставити питання. Звинуваченим інкримінують дві статті – 109 частина перша і 110 частина друга. Це посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. 109 – важкий злочин, 110 частина друга – середньої тяжкості. Стаття 49 Кримінального кодексу України вказує, що особа може бути звільнена від відповідальності, якщо з дня вчинення нею злочину і до дня набрання вироком законної сили минули 5 років у разі вчинення злочину середньої тяжкості. У відповідності до положень статті 284 Кримінального процесуального кодексу кримінальне провадження закривається судом у зв'язку із звільненням особи від кримінальної відповідальності. Суддя Катерина Лагода пішла до нарадчої кімнати. Наступне засідання відбудеться 1 квітня о 15:00. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» у рамках чвертьфінальної серії плей-офф Суперліги «Парі-матч» прийматиме «Київ-баскет». Перший матч серії відбувся у Києві 26 березня. Перемогли господарі майданчика 82-70. У разі перемоги киян серія до двох перемог буде завершена на їх користь. У протистоянні через травму не братиме участі капітан «Корабелів» Олексій Онуфрієв. Гра відбудеться у спорткомплексі «Надія» о 19:00. Більше інформації дізнайтесь о 20:50. До зустрічі в ефірі. Не пропустіть.